Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати вам свої покупки, які я здійснила в різних магазинах, поповнила свої запаси доглядової, декоративної трохи косметики, парфумів. Отже, давайте починати. І почну я з ось такої парочки. Це фарба для волосся, вже добре знайома вам всім. Продається в Єві, була знижка, 50% знижки на другу одиницю, тож я вирішила вже запастися і спробувати нарешті інший відтінок. Я завжди беру ось цей 6.6 холодний аметист, а вирішила спробувати ще ось такий 6.84 морозний шоколад. Мені подобаються ці фарби, я купую їх на постійній основі і всім раджу спробувати, тому що вони дійсно непоганої якості. Широка палітра кольорів і результат мені дуже подобається. Волосся дійсно має яскравий колір. Тривало достатньо тримається на волосі. Одним словом, мені подобається за 48 гривень, це прям знахідка. Наступна покупочка, це вже було замовлення на Notino. Була якась чи то акція, чи то знижки якісь сезонні, мабуть. Я запаслася пантінами. Знайшла нарешті свою улюблену ось цю лінійку Lift & Volume, яка у нас продавалася в дещо іншому, такому більш класичному дизайні. Ну, на Notino саме в такій пляшці це продається, тому я вирішила вже брати те, що є. Хоча ціна не така прям супербюджетна, здається, гривень по 120 кожна пляшечка мені дісталася. І ось такий Silky in Glow. Я не пробувала у нас в Україні, не купляла цю версію, хоча бачила її в наявності. Сподіваюся, що сподобається. Тут об'єм 250 мл, така витягнута пляшечка. Але тим не менш, була там якась ще така опція, що третя одиниця йде в подарунок, чи якось так, і мені випав ось такий, ну я вибрала собі ось такий кондиціонер в пару до цього шампуню. Такий вже пробувала, купувала в Україні, тут, на жаль, тільки 160 мл, у нас, здається, він в форматі 200 мл продавався, теж в такій самій м'якій пляшці чи тубі. От, і разом з цим я не втрачала надію все ж таки в Україні купити такий пантін, як я його раніше купувала. Ось я його знайшла в Варусі, купила за 136 гривень. Мені дуже подобаються ці шампуні. Я думаю, що це ідентичні шампуні за якістю, хоча будемо пробувати і не знаю, можливо, якась відмінність буде, вже в порожніх пляшечках з вами поділюся. Але шампуні дійсно класні для сухого, нормального волосся, дуже класно промивають, роблять волосся таким розсипчастим, приємним, гарно вкладається, тримається об'єм, просто супер. Наступна покупка теж з Notino, це я купувала собі лаки для нігтів. Давайте я отак їх відразу всі виставлю. І почну з ось цієї парочки Essence. Два ось таких відтінки я собі обрала. Ось цей такий лавандовий вже у мене нафарбований на нігтях, але він чомусь запузирився. Можливо, це через те, що я вчора фарбувала нігті в темряві, бо світло відключають і якось не дуже. Хоча він такий хаміліоністий, такий перламутровий, мені так нібито спочатку сподобався. А ось цей лак взагалі сподобався більше, ніж попередній. Я вже його носила, він такий яскравий, ніби сріблясто-сірий з переливами такими лілово-лавандовими знову таки. Ось цей відтінок я прям вам раджу. Це лаки, які не мають номерів, вони от так як написано, так і називаються. Let's be the moclite і Give me space, ось цей лавандовий. Були також зі знижками вони, там десь гривень по 50-60, вони мені дісталися. І також від Rimmel вирішила спробувати два ось таких продукти. Перший лак це ось такий 0,99 Winner Swipes. Золотавий, класичне золото, такий відтінок, в принципі,
Ну, нічого, може, особливого, але у мене не було такого. Немає зараз, точніше. І базове укріплююче покриття. Два в одному, лікування, ну, мабуть, пошкоджених нігтів або щось таке. Коротше, там були гарні відгуки, тому я вирішила спробувати. Також все це я придбала зі знижками за приємними цінами. І в Нанотіно я також придбала парфуми. В одному зі своїх попередніх відео я казала вам, що парфум від Montblanc Signature, ось так він так виглядає. Я цей парфум замовляла взагалі на мейкапі, але вирішила в порядку експерименту зробити замовлення на Єві. І знаєте, я вже зробила замовлення, але відмовилася від нього через те, що подумала, що, мабуть, мені, якщо з чимось порівнювати, то краще порівняти з Брокаром або з Нотіно. От, і вирішила я замовити в Брокарі цей парфум. Переплатила трошки грошей, тому що на Брокарі вся парфумерія коштує дорожче. Тому ось обмежилася 30 мілілітрів цього парфуму. Давайте покажу, як виглядає флакон в 30 мілілітрах. Він має ось таку форму. Я перевірила відповідність всіх маркувань на коробках і з'ясувала, що відмінностей ніяких немає. Таких ось, якихось, знаєте, підозрілих моментів я не помітила. Хіба що на ось цьому коді трошки відрізняються цифри, останні 4 цифри різні. Не знаю, чи щось це означає, чи ні. Тут бач-коди скрізь є, країна виробництва, все повністю співпадає. Не знаю, що й думати. Напевно, все ж таки це пов'язано з виробниками. Ну, не хочуть вони робити зараз стійкі парфуми, хочуть, щоб ми з вами витрачали частіше свої гроші. Але сам парфум найдостойніший, мені він дуже сподобався. Я ж в попередньому відео сказала, що ось ці 50 мл я випила за весну, і зараз влітку користуюся, він надзвичайно класний, такий ванільно-квітковий, неймовірний, чесно кажу, парфум. Спробуйте принаймні пробник на Єві, замовте, якщо комусь актуально. Неймовірно приємний аромат. І також я вирішила на Нотіно замовити собі ось такий парфум. Це Елізабет Арден, білий чай. Взагалі я люблю влітку користуватися чайними такими парфумами і читала відгуки на цей парфум. Взагалі бренд Елізабет Арден я люблю, у мене доглядова косметика була від цього бренду, мені все подобається. Цей парфум, він не рідкість, він досить розтиражований, взяла 30 мл, але, не знаю, зараз давно я до нього вже не підходила, але з дороги він мені, там в піраміді, власне, і є шавлія, і от нічим, крім шавлії, він мені не пахнув. І він мені через це здався повністю чоловічим. Тобто, якби я цей парфум почула на чоловікові, на мужчині, то я б не здивувалася абсолютно. Ця гірчинка, вона аж надто така притаманна більш чоловічим парфумам. Я трошки розчарувалася, але, в принципі, у мене є парфум «Зелений чай» від Ів Роше. І я думаю, що я зможу їх поєднувати, тому що щось спільне в них все одно є. В Ів Роше також є шавлія, але там все ж таки він більш такий м'який і більш приємний, більш жіночний. І ще один парфум, який я собі замовила на Нотіно,
Це Елізабет Арден «П'ята авеню». Це класика, класичний, гарний парфум. Колись я його тестувала в Єві і вирішила вже придбати невеликий об'єм 30 мл. Давайте покажу, як виглядає флакончик. Ось так, досить елегантно. І коли я його перший раз затестила, то окрім жасмину я нічого не відчула. Стійкість тут дуже гарна, що мені аж почало нудити від того жасмину. Взагалі жасмин – це така квіточка досить, може вона наробити неприємностей, піддушувати, викликати нудоту. Зараз мені здається, що всі компоненти тут перемішалися, я вже відчуваю якийсь чи то грушу, чи то якусь таку фруктову складову. Там багато пірамида така, багато там складових. І мені здається, що зараз на спеку він може бути надто таким приторним. А ось на прохолоду дійсно класний такий парфум, щоб ходити на роботу, щоб на побачення. Дуже жіночний, дуже так на всі випадки життя, можна сказати. І як подарунок також може бути досить таким влучним, безпрограшним. Власне, це все, що у мене було куплено за останній час. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, дорогі мої глядачі, подружки, підписники. Будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте лайки, підтримайте, будь ласка, мій канал своєю активністю. Ну, а я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою і прощаюся до наступних наших відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!